Хлопці з Луцька Сергій Заєць та Давид Щегельський, які збирали гроші на Байрактар, продаючи черешні, цими днями повернулися з Туреччини. Сюжет про п'ятикласників, які хотіли допомогти благодійному фонду Сергія Притули, побачили на заводі «Байкар», де виготовляють ударні безпілотники, і подарували хлопцям путівку до табору в Стамбулі. Такого подарунку не очікував. Як мені мама з татом сказала, я був дуже радий цієї новини. Класно їхати по Стамбулу, бачити ці величезні хмарочоси. Я один хмарочос навіть не рахував 60 поверхів. 9 днів у Туреччині разом із хлопцями провели їхні мами. Жінки кажуть, що спершу не повірили, коли їм зателефонували із Байкару. Дзвонить телефон, вибиває номер, а знизу пише, як в нас в телефонах, країна, Туреччина. У мене нікого немає в Туреччині, хто може дзвонити. Я вибила, якби розмови й не було. Потім прийшло повідомлення на телефон, з нас ще довго сміялися, як зустрілися вже там в Стамбулі, що не повірили, то що я повідомлення надіслала у відповідь, це, напевно, якийсь невдалий жарт. І для перестрахування ми зв'язалися із фондом Сергія Притули, і нам сказали, ні, дійсно, пані Наталя Озден – це наш представник, якому ви можете повністю довіряти, вона повністю займеться вашою документацією, що для поїздки у табір, і що, тобто, ви можете їй довіряти. І тоді вже ми, мабуть, потрошки почали вже все вірити. У таборі разом з волинянами відпочивало ще 140 українських дітей. Давид та Сергій говорять, захоплювалися турецькими краєвидами і мали організоване дозвілля. Та найбільше, кажуть хлопці, їм запам'яталася екскурсія на завод, де виготовляють той самий безпілотник, на який вони допомагали збирати гроші. Там було дуже масштабне виробництво. Нам розказували, і там серединка – це український мотор. Під кінець екскурсії ми сфотографувалися в залі і нам подарували такі байрактари, пази. Я навіть не сподівався на таке, що я буду говорити з генеральним директором заводу «Байкар». Ми ще не бачили Сергія Притули. Ми плануємо побачити його десь у вересні. Після повернення з Туреччини Сергій прийшов у гості до дідуся, в якого разом з Давидом рвали черешні на продаж. З приїздом. Дякую. Обірвали і вийшло прекрасно. І все пішло на користь. Разом із дідусем Сергій оглянув садок, скуштував виноград, що вже дозріває. Смачний, так? Так. Школяр каже, вже міркує, що ще можна продати, аби наблизити перемогу української армії. Тепер можеш все рвати, що там виростає. Разом доглядали. І працюй. Добре, дякую. Дар'я Тимошкова, Петро Потієвський, Суспільне, Луцьк.